Мої вітання в ефірі. Випуск найважливіших новин станом на 14 червня. В студії працює Олександра Балух. Яку інформацію сьогодні підготували для вас журналісти М-студіо? Дивіться далі. Зустріч із мером, обговорення проблем, захиститись від підтоплень, протипаводкові заходи, захаращений сміттям, канал Верке, облаштовують майданчики, збір сміття, питання благоустрою, селища до ладу, наукова конференція, зустріч анестезіологів, пернатий гість, краса на Латориці. В Авдіївці, що на Донеччині, оголосили надзвичайну ситуацію техногенного характеру регіонального рівня. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Цитую, місто вже шостий день без газу відтоді, як бойовики учергово пошкодили старий газогін. За словами військового губернатора, уже розпочинається будівництво нового газопроводу, через який Авдіївка отримуватиме газ з контрольованої Україною території. За його словами, вартість будівництва складатиме 59 мільйонів гривень. Окрім того, через зупинку насосної станції першого підйому південно-донбаського водогону жителі ще п'ятьох районів – Покровського, Селедовського, Добропільського, Волноваського та Мар'їнського – отримують воду погодинно з 21 резервуара. Як отримати кваліфіковану медичну допомогу учасникам АТО та членам їхніх родин, розповіли під час прес-конференції керівники громадських організацій, а також чиновники, які займаються наданням гарантованих державою пільг демобілізованим військовослужбовцям. Саме завдяки їм в Україні реалізували міні-проект під назвою «Доступність медичних послуг учасникам АТО та членам їхніх родин». Тему продовжать мої колеги. Міні-проект, як його назвали організатори, доступність медичних послуг учасникам АТО та членам їх родин зародився ще близько півроку тому. Причиною його реалізації стала низька інформаційна кампанія прав учасників АТО на гарантовані державної пільги, зокрема і в сфері охорони здоров'я. Проводячи моніторинг в сфері прав для учасників АТО, побачили таку проблему, як низька проінформованість їхня. І відповідно, дослідивши, що існують певні проблеми в якості в сфері медичних послуг, ми зрозуміли, що необхідно зробити певні такі кроки, можливо, не такі великі, а поступові, і проінформувати військових. Задля цього були розроблені спеціальні буклети та зручний кишеньковий довідник закладів охорони здоров'я, установ соціального захисту та юридичної підтримки у місті Ужгород. Організатори проекту закликають ветеранів активно користуватись своїми правами на пільгове забезпечення у сфері охорони здоров'я. Для цього потрібно виділити не так багато часу. Для отримання цієї пільги не треба далеко кудись їхати, треба просто звернутися в ближайший відділ соцзахисту, написати заяву, стати на облік. Про всі документи, які потрібно подати. Наразі працівники соціального захисту закликають військовослужбовців активніше долучатись до можливості безкоштовного санаторно-курортного лікування. Наразі в управлінні соціального захисту Ужгородської міської ради стали на облік тільки 27 учасників АТО. Хоч в місті зареєстровано більше 1100 учасників бойових дій. 5 з них вже отримали путівки, інші отримують їх, як тільки в управлінні надійде наступний грошовий транш, який на одну особу складає 6300 гривень. Згідно цієї постанови, уже буде все залежати від поступлення коштів. І от будуть кошти, ми визваняємо хлопців, що є кошти, вибирайте собі санаторій. Якщо вони не можуть, що самі, ми допомагаємо, що які санаторії з нами співпрацюють. Це і Карпати в Закарпатській області, і Поляна. Одеса дуже добре з нами співпрацює. Аби скористатись можливістю пройти санітарно-курортне оздоровлення ще цього літа, охочим військовослужбовцям потрібно поквапитись. Хоч практика попередніх років, зі слів посадовця управління соціального захисту, показує невелике бажання серед військовослужбовців пройти безкоштовний курс лікування в санаторіях. Причини тут різні і здебільшого пов'язані з сімейними обставинами. У Пентагоні обговорюється питання про надання Україні летальної зброї. Про це заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій в ході візиту в США, передає прес-служба Верховної Ради. За його словами, окрім цього, він зачепив тему посилення санкцій. Він запевнив, що поки немає негативної відповіді, дискусія відкрита. Виділення зброї обговорюється, це має як технічне, так і символічне значення для посилення співпраці між Україною та США.
Податок на пенсію скасують для півмільйона працюючих пенсіонерів. Їм виплачується пенсія на рівні 85% від призначеного розміру, але не менше, ніж півтора розміра прожиткового мінімуму, зазначив заступник голови правління Пенсійного фонду Владислав Машкін. Він також підкреслив, що можливе скасування відповідної норми законодавства безпосередньо на бюджет Пенсійного фонду критично не вплине. Нагадую, 17 травня Кабінет міністрів схвалив законопроект про пенсійну реформу. Податкові надходження до місцевих бюджетів Закарпаття перевищують торічні на 28%. Про це повідомляють у Головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Загалом, протягом січня-травня поточного року до місцевих бюджетів платники податків перерахували понад 1,273 мільйона гривень. Лідери з ефективності і стабільності збагачення коштами бюджетів протягом цього періоду – три податки. На доходи фізичних осіб, єдиний податок та податок на землю. Крім того, завдяки акцизному податку з реалізації підакцизних товарів до місцевого бюджету також забезпечено суттєві надходження. 1 липня держава більше не регулюватиме ціни на основні споживчі товари. Це вказано у постанові Кабміну від 7 червня. Головна мета цих змін – зниження адміністративного тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси, розвиток конкуренції, дебюрократизація у сфері ціноутворення. Очікується, що це рішення спростить процедуру зміни цін залежно від цінових коливань ринку. А це дасть змогу виробникам швидше реагувати на зміни кон'юнктури. Також скасували порядок формування цін на продовольчі товари, що був затверджений ще у 2008-му. Якість асфальтування доріг та тротуарів, облагородження міста, нові маршрутки – це ті питання, що найбільше цікавили журналістів на прес-конференції із мером Ужгорода Богданом Андрієвим. Голова, у свою чергу, не забув згадати і про складання своїх повноважень. Про все у матеріалі Тетяни Легези. Ні мер, ні секретаріат міської ради не йде у відставку. Із цієї заяви розпочав зустріч із журналістами міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. При цьому він заявляє, що у міській раді немає жодного протистояння. Я взагалі не вважаю, що якась може бути опозиція в міській раді, частини депутатів до частини депутатів, якщо не вся міська влада займається, знову ж таки, вирішенням питань, благоустрої міста – це чисто надумані якісь там політичні ідеї, там певних чи амбіції якісь невгамовані когось особисто чи декількох наших колег. Однак проблем вистачає і в самому місті. Зокрема, був прикрий випадок, коли після ремонту вулиці міста асфальт протримався 2 тижні. Цю проблему, як каже мер, усунули. Технічний нагляд, який документує, складає відповідні акти щодо неякісних робіт, які проводить підрядна організація. Тому складаються дефектні акти. Значить, до початку робіт виплачується авансова сума в розмірі 30% від загального кошторису. І тільки після усунення всіх недоліків виплачується сума коштів в повному обсязі. Що там усунуто, там поклала підрядна організація ще один шар асфальту. За цей літній період приведуть до ладу і підзамкові сходи. Проект робіт уже є. Над поверненням їм автентичного вигляду наразі працює підрядна організація. Також, за попередньою інформацією, восени у місті мають з'явитися 20 нових маршруток. Разом із картою Ужгородця, за якою містяни будуть оплачувати проїзд. Концепція їхнього завантаження повністю не визначена, яким чином і куди вони будуть їздити. Можливо, це буде комунальний маршрут, можливо, це буде якесь вклинення у діючі маршрути в час пік. Ну, будемо бачити, будемо думати над цим, як би їх максимально корисно використовувати, встановлювати в себе коди, які можна буде зчитувати смартфоном і таким чином оплачувати. Вирішується питання і стратегії Ужгорода. Впродовж 3 днів має бути оголошений тендер на відбір експертної інституції. Саме вона буде розробляти стратегію розвитку міста на найближчі 15 років. Технічне завдання щодо оголошення тендеру повністю готове. Хочу зауважити, що воно було розроблено спільно робочою групою, яка була сформована саме для вирішення цього питання. Робоча група у складі науковців, підприємців,
працівників міської ради, юристів, представників громадських організацій. До шатного вигляду пообіцяли привести і центр міста – вулицю Корзо. Щодня тут сотні туристів, але після дощу вулиця перетворюється на суцільну калюжу. Разом із тим на капремонт автошляхів і тротуарів Ужгорода міська рада планує виділити 50 мільйонів гривень. Володимир Гройсман очікує зростання середньої зарплати цього року до близько 7 тисяч гривень. А в середньостроковій перспективі має бути не менше, ніж 10 тисяч. До слова, про це ж зовсім нещодавно говорив міністр соціальної політики Андрій Рева. І тим не менше, 60% українців заявили, що за рік стали біднішими. Про це повідомляється в дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Опитаним людям не під силу сплачувати рахунки за житлово-комунальні послуги. До того ж, 97% людей відчувають на собі підвищення цін на споживчі товари і послуги у цьому році. На їхню думку, причина поганого економічного стану в країні – непрофесіоналізм та корупція чинної влади. Також 54% головною причиною назвали воєнні дії на сході країни. 31% – неспроможність Верховної Ради ухвалювати потрібні країні закони. 28% – непрофесіоналізм та корупцію попередньої української влади. Загалом було опитано 2000 респондентів шляхом особистого інтерв'ю. Аудиторія опитування – це населення України від 18 років і старші. В українських містах хочуть зменшити швидкість до 50 кілометрів на годину. Про це заявив виконувач обов'язків голови «Укравтодору» Славомір Новак під час засідання Кабінету міністрів. У європейських містах дозволено їздити 50 кілометрів за годину, а в особливих пунктах – навіть і 30 кілометрів, каже Новак. До слова, 8 травня прем'єр Володимир Гройсман доручив розробити програму безпеки дорожнього руху. Захиститись від підтоплень. Як уберегти дворогосподарства та будинки від води? Чи не головне питання, яке турбує жителів Рахівського села Луги? Рік тому тут гірські потоки заливали обійстя та зносили містки. Зараз часткову переправу відновили та на берегах встановили габіонні укріплення. Більше розкажуть мої колеги. Потужна злива рік тому в лічені години перетворила місцеві потічки на потужні ріки. Вода заливала обійстя, з гір вона несла і гілля. Пані Марія – одна з тих, кому негода завдала немалих збитків. Каже, тоді родина втратила весь врожай. Картопля, фасолі, цибуля, капуста. І все знищено було. Сеці, все-все. Це сталося дуже швидко, розповідає жінка. Оскільки її хата стоїть прямісінько біля потічка, вся вода, що текла з гір, за кілька годин була на її ділянці. Коли отако збирається буря, того літа було великі зливи, за 2 години прийшла злива, і нас затопило, заткало, тут така труба протікає в ріку, затопило, ужас, що не робило. З того взимку теж, теж літ все зібрався, теж заткало трубу, то все тепер добре, що зробили, трошки розширили, почистили, і раз на даний момент нічого такого нема ще. Спокійно спимо трошки. Зараз русло потічка розширили та укріпили габіонами. Завдяки цьому вдасться захистити не одне дворогосподарство, каже голова села. 26 червня внаслідок сильних зливових дощів піднялася вода в річках і було підтоплено сусідні житлові будинки. Тут потічок він був неочищений, захаращений, захаращений сміттям, захаращений не побутовим сміттям, а такі дерева. Ми то розчистили, взяли, розчистили, зробили такі підпірні стінки, щоб запобігти подальшому підтопленню дворогосподарства. Є в селі ще одна проблемна ділянка. Тут потужна течія, що несла з лісу гілки та поламані дерева, руйнувала переправи. Габіонами берег тут укріпили, поки що лише з одного боку. За кошти сільського бюджету встановили новий міст. Після минулорічної повені міст через цей потік довелось демонтувати. Натомість поставили новий. Ця конструкція вже розбірна. Тож у разі необхідності переправу можна як знімати, так і знову встановлювати за зовсім короткий час. Зараз у планах відновити ще одну переправу трохи вище за течією. Зробити це планують вже спільно з лісівниками, які обіцяли допомогти, та продовжувати укріплювати береги.
Канал Верки у Берегові захаращений. Хоч періодично його чистять, та кардинально проблема це не вирішує. Підприємства та люди, які проживають уздовж водойми, продовжують, попри заборону міського голови, викидати туди непотріб та направляти каналізаційні стоки. Наші журналісти вивчили стан берегівської каналізаційної мережі, тому деталі у сюжеті. Сморід, бруд, зарослі – так виглядає канал Верке у Берегові. І це центральна частина туристичного містечка. Хоча тамтешні пригадують, що раніше у водоймі навіть купалися. Я сама купалася, коли я була дитиною. Ми тут купалися, милися, білизну полоскали. Винуваті люди. Це саме основне. Бо кидають всякі туди сміття, розумієте? І дуже багато приватників каналізацію свою, там фекалії, коли свиней держать, то і все, прямо у вирку. Все забруднено. Іноді чистять, але не великий відрізок. В основному ту частину, яка протікає через центр. Багато людей там вищими містами спускають каналізацію у вирку. Берегову понад 950 років, тому зрозуміло, що в давнину будівництво каналізаційної системи не було передбачено. Наразі проблема відведення нечистот з будинків стоїть гостро. Як депутат я робила звернення, місто відреагувало. На сьогоднішній день у нас є побудована КНС-3. Ось ці труби з каналу Верке ведуть до нової каналізаційно-насосної станції на вулиці Келчії, спорудженої у 2016 році. Не змогли побудувати всю мережу, яка мала бути виконувати функції перекриття на 100% нашого міста. На теперішній час ми маємо лише на 60% побудовану мережу каналізаційну. Під час дощів проблема з каналізаційною мережею загострюється. І лише за останній місяць, як кажуть люди, два рази вже плавали. Тож питання досить резонансне і потребує нагального вирішення. Для того, щоб захистити стару мережу, ми повинні її очистити. І вдалося нашій комунальній службі знайти такого виконавця, який зможе чистити, дякуючи потужної і сучасної технології, нашу мережу. Крім того, жителів Берегова та підприємців, які забруднюють канал Верке і неналежним чином обслуговують свою частину каналізаційних труб, штрафуватимуть. Про це вже попередили у засобах масової інформації. Крім того, у планах будівництво нової мережі. Ми своїм партнером, побратимом містом Нірязьгазу разом будемо брати участь у гранті. Ми маємо знайти біля 130 мільйонів гривень для повної реконструкції коса. І якщо все буде правильно, тоді лише 6 мільйонів ми маємо профінансувати власних коштів. Решта буде фінансуватися за рахунок європейських грантів. Наразі готують необхідні документи, аби брати участь у грантовому проєкті ще у цьому році. За позитивного результату нову сучасну каналізаційну мережу планують запустити через 1,5 роки. Натомість у Перечині облаштовують майданчики для збору твердих побутових відходів. Якщо раніше баків для сміття у місті не було, а відходи у кожного з домівки забирала машина, то зараз комунальники будуть заїжджати тільки до контейнерів і таким чином економитимуть час і гроші. Більше про вирішення сміттєвої проблеми у Перечині у сюжеті далі. Хто викине сміття лопатою по хребті? На вулиці Садовій на огорожі школи-інтернату вже протягом тривалого часу висить попереджувальна табличка. Так у Перечині борються із несанкціонованими сміттєзвалищами, що утворюють місцеві жителі. Вочевидь, погрози на жителів Перечина діють, адже сміття на місці майбутнього майданчика для твердих побутових відходів на вулиці Садовій немає, або ж його вже прибрали. Табличку із погрозами мають зняти, адже сміття викидатимуть невдовзі саме на цьому місці. Тут встановлять нові контейнери, такі ж, як на початку вулиці Садова. Взагалі, ми приблизно рік назад встановили перший такий майданчик тут на площі Народній, де багатоповерхові будинки. Спочатку люди не бажали там його встановлювати, але зараз, коли ми зробили, зараз дякують і задоволені всі, що є порядок із збором сміття. Таких майданчиків ми вже по місту встановили, десь 6-7.
Нові майданчики для твердих побутових відходів і надалі планують встановлювати в місті, і таким чином планують не тільки зробити Перечин чистішим, але й економити кошти на паливно-мастильних матеріалах. Адже заїжджати за сміттям будуть невдовзі не до кожного додому персонально, а виключно на централізовані майданчики. Кожну суботу об'їжджають три машини, які має кожна машина свої вулиці, і збирається мусор. Потім все збирається, по мірі можливості вивозиться на Ужгород, на сміттєзвалище Барвінок. З ними заключений договір на утилізацію. Є додатково площадки, де є багатоповерхівки, і там два рази на неділю все вивозить. Сьогодні ж місцеві жителі на роботу комунальників не скаржаться, кажуть, сміття вивозять систематично. Забирають кожну суботу, вранці ми виставимо, відразу прийдуть і заберуть. Рано вивозять, з тим нема. Обіцяли нам там ящики покласти, машини поклали. Возять сміття як? Машина, а заїжджає кожну суботу і забирає. І вартість послуги вивозу сміття ще більш-менш доступна, кажуть місцеві. Комунальному підприємстві «Комунальне місто Перечин» обіцяють поки не піднімати ціну, аби уникнути заборгованості місцевих жителів. Населення саме нижчий тариф на Закарпатті – це 5,08. За словами комунальників, контролювати роботу неважко. Набагато складніше привчити до ладу пересічних громадян і вчити їх бути цивілізованим. Адже сьогодні ментальність багатьох не дозволяє донести сміття до найближчої урни. Низький рівень інфраструктури, у тому числі діряві дороги – ті проблеми, на які скаржаться жителі Воловеччини. Та оскільки район депресивний, підприємств, які б забезпечували робочі місця тамтешнім, небагато, відповідно, немає надходжень до бюджету. Відповідно, і говорити про розвиток районного центру не доводиться. Виживають за рахунок земельного податку та туризму. Тож, як вирішують проблеми в гірських населених пунктах, цікавилася Ірина Ковальчук. Бригада ремонтників працюють на центральній Карпатській вулиці Воловця. Взялися за ямковий ремонт. Тамтешні раді, що хоч трохи ями залатають. Адже дороги у селищі і справді діряві. Щоправда, про капітальний ремонт автошляхів і не мріють. Надіємося, щоб покращиться вже, звісно, бо далі не куди вже. Та вони кожен рік по 10 разів роблять. Ну що, ну видите, які дороги. Тут вже робили в тому році. Що ж кожен рік одно і те ж таке робить? Дуже маленький слой дають асфальт. Ямковий ремонт вулиці Карпатської здійснює бригада Свалявського райавтодору з Нижньоворізької дільниці. До районної лікарні від кругового руху і фінансування за рахунок селищної ради ми будемо працювати, щоб благоустроїти наш рідний районний центр. З фінансуванням ямкового ремонту виникла проблема, адже ця ділянка у підпорядкуванні облавтодору. Вони не заклали ямковий ремонт вулиці цієї. Звичайно, Воловецька селищна рада почала ініціювати, щоб служба автомобільних доріг, так як вона не є на нашому балансі, дала нам дозвіл зробити ямковий ремонт центральною вулицею. Півтора місяці переписки службою автодору і дозвіл отримано 31 травня. Але це ще не всі проблеми, які виникають у чиновників місцевого рівня. Ми не можемо на поточний ремонт більше пускати, як 200 тисяч гривень. Згідно бюджетного кодексу, тому зараз ми склали калькуляцію поки що на 195 тисяч. А там подивимося по ходу, скільки нам вийде, будемо приймати рішення далі. Паралельно викладають бруківкою тротуар по ліву сторону вулиці Карпатської. Тротуари строїли, треба було спочатку з своєї сторони робити тротуар, бо коли у нас йдуть великі дощі, то все, вода стікає нам сюди, біля хати. Все, ми тоді беремо лопати, відра, все, спилаємо. 300 метрів бруківки прокладуть від швидкої медичної допомоги до суду. Вартість робіт – 930 тисяч гривень. Деякі проекти вже вдалося реалізувати цього року. Капітальний ремонт вулиці, Бурканюка, ми її завершили. Потім завершили капітальний ремонт вулиці Шевченка. І зараз ми робимо, маємо на меті, кошти вже спрямовані. Договір вже підписаний, 30% передплата вже пішла нашому підрядчику. Ми проводимо капітальний ремонт вулиці Підгірної. Це майже 2 кілометри асфальтного покриття. На відновлення дороги на вулиці Підгірній вже перерахували підряднику 2 мільйони 300 тисяч гривень. Також у планах на цей рік капремонт вулиці Суворова. Від залізничного переїзду до повороту на вулицю Лесі Українки. Кошторисна вартість робіт – 1 60 тисяч гривень. Договір з підрядником вже підписаний, 30% передплати сплачено. Хоч і повільно, але своїми силами намагаються привести селище до ладу.
В Ужгороді відбулася науково-практична конференція анестезіологів. Як і зазвичай, обговорювали нагальні питання медицини у своїй сфері. На зустрічі з головним анестезіологом з'їхалися фахівці із усього Закарпаття. Наразі кажуть, є що вдосконалювати. Утім, і проблемних питань вистачає. Детально про все у сюжеті моїх колег. На перший погляд, в Україні медицина безкоштовна, але опитування показує, що близько 97% людей так чи інакше змушені оплачувати медичні послуги. Медики-анестезіологи включно чекають на бажані реформи, адже наразі ситуація медицини критична. І саме зміни повинні суттєво покращити медичні стандарти лікування в Україні. Реформа охорони здоров'я, на мою думку, включає в себе не лише організаційне питання, але і перехід на європейські загальносвітові стандарти лікування і стандарти відповідно фінансування, забезпечення. Дуже важливо, щоб лікування, призначаємо докторами або надаваємо хворим в стаціонарі, було, по-перше, адекватно, і, по-друге, по доказовості, щоб вони були дієвими. Не меншою проблемою залишається призначення деяких груп препаратів, насамперед антибіотиків. А це, у свою чергу, залежить від фаховості лікаря. Нині в Закарпатті залишаються відкритими ставки анестезіологів. Мізерна зарплатня змушує медиків їхати працювати за кордон. Навіть в Ужгороді є вільні ставки, і ми не перекриваємо чергування по нашій спеціальності, а по районам, в деяких лишилось по півтора анестезіологів. Ті інтерни, що уходять з сходу на захід, і ще не захистили свої відповідно дипломи, то мають приблизно біля 1000 євро. Скільки мають наші доктори, ви знаєте. Але не заробітною платою єдиною. Рівень медицини залежить і від наявності препаратів та обладнання. Обладнання, можливості, наявність абсолютно всіх медичних препаратів, наявність суперсучасного обладнання. Але знов-таки, якщо взяти Україну, то буквально вчора аналізував поставки сучасних респіраторів, сучасних моніторів, тобто багато областей, практично кожна область в минулому році мали можливість і придбали досить сучасне обладнання і для наркозне обладнання, і респіратори, і моніторингове обладнання. Тобто все справа часу. Нині анестезіологи зібралися на науково-медичній конференції. Обговорюють новітні технології, інтенсивну терапію хворих із черепно-мозковими травмами, їх ведення. На черзі також питання реформ, адже зміни торкнуться всіх медиків і до них треба бути готовими. Цьогоріч урожай закарпатської полуниці на 70% менше, ніж був минулого року. Правильний догляд за цією ягодою дуже важливий. Проте кількість врожаю, перш за все, залежить від погодних умов, кажуть фахівці. А цьогоріч були і кислотні дощі, і град, і заморозки. Таким чином, за словами учасників ринку, сьогодні пропозиція полуниці в Україні обмежена. У той же час попит на цю продукцію повільно зростає, через що починають рости і ціни на неї. Утім, ті, хто вклали гроші у вирощення полуниці, не заробили на ній навіть чверті. Уже 2 тижні у Мукачеві живе білосніжний лебідь. Звідки він прилетів та чому сам, ніхто не знає. Проте цей гість привертає увагу усіх краян. Не оминули його увагою і наші журналісти. Побачили і закохалися. Із враженнями далі Каріна Риган. Вже протягом декількох років до Мукачева влітку прилітають пернаті друзі – благородні лебеді. Вже майже 2 тижні красень гостює в Мукачеві. Увага до лебедя надзвичайно велика. Всі приходять, щоб сфотографувати його собі на пам'ять, або щоб просто нагодувати пернатого. Для одних лебедів в Мукачеві не дивина, а дехто бачить їх у наших краях уперше. Дуже такий гарний, перший раз його побачила, зразу фотографувала його. Ось таке відчуття, що він десь там загубився, що ли, чи що ще. Я бачила лебедів прошлого тижня на озері. Тут я їх бачу, тут вони вже 2 тижні. Всі знають про неабияку вірність цих птахів. Якщо вони обирають собі пару, то залишаються з нею до кінця життя. Цьогорічний гість прилетів один. Є версії, що він просто загубився, або ж його другу половинку викрили браконьєри. Я знаю про лебедів, що вони мають пару на все життя. Тобто вони знаходять свого спутника і більше не кидають на все життя.
Чи знайде лебідь свою половинку? Як довго ще буде в нашому краї та чи прилетять ще лебеді цього року, покаже час. Тим часом орнітологи не радять підгодовувати цих птахів хлібом. Для лебедів він вкрай не корисний. Натомість кажуть ділитися з птахами зерновими. Проте, схоже, наші краяни цього не знають. Деякі місцеві жителі кидають там хліб, що в них є, ну не м'ясо. Варто сподіватися, що цей лебідь стане візитівкою міста над Латорицею. І вже наступного року він матиме пару. Ось таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що ви побачите у часі четверга, дивіться в анонсі. Сміттєва проблема, шляхи вирішення. Районна сесія, ухвалені рішення. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що дивитесь. У студії працювала Олександра Балух. Тільки приємних звісток вам бажаю. Побачимось!